Вітаю вас! Сьогодні, 24 травня, виповнюється 106-та річниця з дня народження заслуженого художника України Олексія Попова. 226 робіт, живопис та графіка цього майстра зберігається в Чорноморському музеї і постійно експонується. Живопис Попова характеризується монументальністю підходу і разом з тим романтичністю та щирістю. Художній палітрі майстра підвласні всі жанри. Важливе місце творчості Попова займають натюрморти. Виконані в різноманітній живопісній манері, ці твори розкривають не тільки красу і щедрість природи, а й палке ставлення автора до оточуючого середовища. Такі картини з нашої колекції, як яблука, перці, банани, не перегружені деталями. Вони відрізняються лаконічністю, напруженою конструктивністю, інтенсивним та соковитим кольором. Дві картини «Тарань та бита птиця» великі за розміром, складної композиції. В цих творах Олексій Попов поглиблює своє розуміння кольору як одного з основних засобів живописця. В квіткових натюрмортах бузок, свята душі, бузок та тюльпани, півонії та бузок майстер пропонує безліч нових оригінальних композиційних рішень, які співзвучні його широкій натурі. Букетів багато, вони стоять в вазах, глечиках, відрах чи кошиках. У складних композиціях букети гармонійно доповнюють один одного. Олексій Попов багато писав на пленері, а його жінка збирала польові квіти, які потім охапкою привозили до майстерні. У натюрморті «Співдружність квітів» звучить гімн красі природи та її гармонії. Колористична гамма насичена, мажорна та оптимістична. Майстер, який пережив всі тяготи війни, в своїх натюрмортах оспівує красу і радість буття. Викликає у глядача святковий та життєстверджуючий настрій. Картини Попова надихають та викликають захоплення своєю самобутністю і неповторністю.